Тернополя все ж таки хвилювалися, що тут буде якась забудова, зв'язали дерева, навіть жалілися в соцмережах. По-перше, хочу запросити всіх тернополян, хто не байдужі, які хвилюються за дерева, хай спочатку посадять дерева, а не ходять, ркують думки. Тут було зрізано раніше 50 дерев, які були хворі, які були на санітарному місці, натомість на їх місці було висушено 55 двох дерев. Це дерева породи катарка, які дуже довго держали в нашому місті, які гарно у нас розкрутки в тропицьких парках, в тропицьких вулицях. Сподіваємося, що тут також буде комфортно, вірають того дерева. А хто долучився, хто тут зараз працює? Сьогодні дерева садили працівники міської ради, члени виконавчого комітету. Також ми дякуємо за підтримку небайдужим тернополянам, які беруть справді єднання поколінь, оскільки вони якраз знаходяться поруч. Напротив, вони сьогодні приєдналися, і ці старші люди допомогли нам посадити дерева, згадали свою молодість. А ще будете десь садити цього року? Звичайно, що будемо. Просто це лише початок. Ми цю посадку зробили в межах двомісячника благоустрою. Тому що нам дало погоду, і зараз напередодні Паски нам є можливість не тільки прибирати місце, а почати садити зелені саджанки.